Ще 40 років тому на вулиці Вашківській мав лежати асфальт. Ба більше, за словами мешканців, на папері ця дорога вже 4 десятиліття як заасфальтована. Насправді ж люди роками дихають пилом, який здіймають автомобілі, що проїжджають дорогою. У містян урвався терпець. Сьогодні вони закрили в'їзд на свою вулицю з боку Горіхівської. З самого ранку свою вулицю перекрили близько 40 мешканців. Містяни дізналися, що ремонт цієї дороги у міській раді передбачають. Проте комунальники покриють асфальтом лише 200 метрів вулиці, хоча вона завздовжки майже 1,5 кілометри. Звичайно, я в четвер по телебаченню бачила, як Олексій Каструк виступав і казав, що робиться дорога Вашківська і Віжницька. Ну, я думаю, як це Вашківська робиться, як вона лише 200 метрів до будинків тих, ну, навірно, олігархів, які там живуть. Не знаю, хто за люди. Навірно, мають чин високий. Мешканці запитали робітників, чому дорогу роблять лише на одній ділянці, та отримали відповідь, що власники прилеглих будинків кладуть асфальт за власні кошти. Тут виступає Каспрук і каже, з бюджету виділяються гроші на ремонт дороги Віжницької і Вашківської. Але воно, по суті, робиться лише 200 метрів. Обурює то, що я лічно і всі люди, ми підтримували Каспрука Олексія і за нього голосували. Я сама лічно два рази була в комісії і агітувала теж людей. Хто насправді бреше, протестувальники зрозуміти не можуть. Проте проводити розслідування не збираються, мають більш нагальні проблеми. Після вечора відкрито вікна, подивитися, який слой пилі у нас. Чим дихають наші діти? Я вас запрошую до себе в спальню, і ми проведемо пальцем по паркету. Ми просимо також вас, представників влади, пройтися за автобусом. Зараз ми пустимо автобус до кінечного маршрута, це 800 метрів. Ви знімете нашу ситуацію, як воно є, як воно все виглядає насправді. Коли на місце події приїхав мер міста, чернівчани вручили йому заяву, в якій вимагають заасфальтувати всі 1300 метрів дороги, а не лише ділянку біля приватних котеджів. Для того, щоб город не тратив гроші даремно, ми не дамо цю вулицю асфальтувати, тому що там, отам далі, кілометр 300, живуть люди по 40 років, по 50 років, котрі дихають пилью, у людей алергія, скоро допомога не вилізає. Візьміть статистику, вона у вас є. Скільки сюди визивається на Якова Степового? Я розумію, пропозиція. Якщо ви обслуговуєте 2-3 дома, котрі тут поселяють, тому що у них пиль, то цього не буде. Мера влаштувала позиція протестувальників. Якщо покривати асфальтом лише 200 метрів дороги, то краще не асфальтувати її зовсім. Якщо ви проти, щоб вулиці асфальтували, не питання в цьому році, тут роботи робити не буду. Пропозиція, вулицю не робимо. Вулицю не починаємо робити. Ви робите всю вулицю, від начала до кінця. В цьому році, всю вулицю. А не складаєте повноваження, я не справляюсь з роботою. Я з усім справляюсь. Ні, ви не справляєтесь. 100 метрів дороги для не буде. Зрештою, активісти провели міського голову Вашківською, проїхавшись повз нього кількома машинами, аби він побачив, скільки пилу здіймається на вулиці і чим дихають люди. Та остаточної відповіді, чи асфальтуватимуть дорогу повністю, мешканці вулиці від мера так і не почули. Каспрук пообіцяв, що завтра з протестувальниками зустрінуться чиновники, які оголосять остаточне рішення мерії. Олександр Юхимець, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.